Звірі знову зможуть виходити на сцену. Суд визнав протиправною заборону виступів пересувних цирків з тваринами на території Івано-Франківська. З позовом до окружного адміністративного суду звернулося приватне підприємство, яке здійснює театральну та концертну діяльність, та виграло справу. У суді пояснюють, законодавство України забороняє використовувати у цирковій діяльності саме диких тварин. А от у правилах благоустрою міста йдеться про тварин загалом, тому цей пункт визнали нечинним. Вказаним пунктом правил благоустрою міста Івано-Франківська заборонено надання послуг пересувними цирками, використовують у цирковій діяльності всіх без виключення видів тварин. В той же час законодавством забороняється використання у цирковій діяльності пересувними цирками, наголошують, тільки диких тварин. Враховуючи наведені норми права, суд за наслідками розгляду справи дійшов до висновку, що Івано-Франківська міська рада всупереч чинному законодавству вийшла за межі наданих їй повноважень. Нагадаємо, правила благоустрою Івано-Франківська були прийняті у травні 2018 року. Цьому передували декілька акцій, під час яких мешканці вимагали заборонити використання тварин у цирках. Нині ж рішення Феміди стало для зоозахисників несподіванкою. Ми не очікували абсолютно. Тому що рішення приймалось після того, як люди підписували петиції, люди виходили на акції. Відповідно, це було рішення здравої людини прийняти таку заборону. І це було дуже неочікувано для нас, що якби суд дозволив, по суті, у майбутньому циркам з тваринами перебувати на території Франківська. Посадовці вже готуються оскаржувати рішення суду, адже вважають, що заборона пересувних цирків з тваринами є гуманним рішенням. Ми засмучені таким рішенням суду, тому що, приймаючи його, ми керувалися якоюсь певною, в тому числі, міжнародною практикою. І в багатьох країнах є подібні заборони. Ми розуміємо, що якщо тваринок возять з міста до міста, якщо вони там живуть постійно в стресі, відповідно, в незручних якихось таких, скажімо, клітках, та, то їх не зрозуміло, як годують, потім їх не зрозуміло, яким чином заставляють виконувати ті чи інші трюки. Звичайно, що це не є гуманне ставлення. Якщо міськрада не виграє апеляцію, зоозахисники обіцяють нові акції протесту та петиції із вимогою таки заборонити цирки з тваринами. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.